Charlie Suarez, Italian Thunder. Vasily Ломаченко, Ukrainian Etymons. No holding. Экзотический боксер из Филиппин. 12 лютого выполнится 25 нашему Василю. Василий филиппинец, потому что мы знаем, есть еще один представитель яркий из Филиппин. А боксеров, кстати, Суарес знает. Удалось с ним пообщаться. В общем-то, он даже тренировался вместе и проводил легкий спарринг. Ти знаєш, я думаю, наш Василь Ломаченко, наприклад, знає, як виказав наш колега Андрій Федоров, рінг-анонсер, що Василя Ломаченка. Тому також наш боксер досить серйозно. Я думаю, для філіппінця так само, дещо екзотична зустріч. Ну і ми дуже-дуже сподіваємось ось на цього українця, який зараз у ринзі. Хороший удар по печені. Хороша реакція. Тілі піддавлює. І знову ще продублював удар. Василий, но мы видим, что тоже жестко может ответить филиппинец. Василий Ломаченко против британцев, когда все наши олимпийцы тогда просто вышли на ринг, ну и зм'яли своих суперників. Кисть. И филиппинец відповідає, и не закрывается в захисті, також йде вперед. О чем мы говорим, что филиппинец действительно очень непрост у филиппинцев. И вот Суарес один из ярких представителей, можно так сказать. Но посмотрите, как... Хочется также звернуть увагу. Ты подивись, как Василь Ломаченко працює саме технічно, як уходить від... Можна замилуватися, але треба сьогодні перемагати. Не лише милуватися. Просто ж трійкою намагався відповісти. Давайте ще раз подивимося момент. Не заряджайся, чули, що він підказував своєму боксеру, ну і по-перше. Так, вніс корективи своєму сину. Дивіться, як повністю перекрит Хуарес, не Суарес, і опускає руки суперника. Намагається постійно гойдати суперника для того, щоб почав викидувати Суарес руки вперед, так само знаходить ось. У другому раунді пішов вперед Василь, розпочинає він другий раунд. Толі Ломаченко просто вимагає вже від сина, щоб той розвертав із ударом суперника, точніше, не у нього не виходить, а Суарес не дає це робити. Але все одно Василь постійно над ним нависає, тому тримає його все время в напряженні. Це дуже добре, лівий зустрічав. І ви чуєте, як підтримує зал вас у перемоги, ну і... Так, шмалується таким другого раунду, намагається більше працювати. Василь майже від кожного тікає. Ну тут пройшов удар. Печень дуже добре пробив, ще повторює Василь. Ну і там також, в попередньому моменті ледь не зустрілися головами. Закінчується другий раунд. І пішов вперед зараз філіппінець, розраховує взяти кінцівку. Поцелка все равно за нами. Ну, щільний, дуже щільний. Це по-перше. Давайте подивимося. Що найцікавіше, Суарес намагається відповідати на кожен пропущений свій удар. Ударив зліво, заканчує право. Передній, тому що все время заканчує. Понял? Ну що ж, очень занятно було подсказки. Буде виконувати. Щойно виконав Василь Ломаченко, але знову ж таки Суарес також це розуміє і бачить. Бачимо, що більше вправо не дає себе розвертати. Лівий боковий попадає Василь. Ще, ще. Але дає продовжувати цей поєдинок рефері із Казахстана. Да, жесткие удары начал пропускать филиппинец. Конечно же, уже от него удары проходят на любой вкус. Чувствую себя вдома, но и тут же важковато. Відверто кажучи, важковато. Хотя попереду еще четвертый и пятый раунды. Четкая работа по корпусу и тут же подъем. Дуже последние секунды этого раунда Василий идет добивать.
Мученко для того, щоб відчув філіппінець. Да, вот мы видим, поднял и прошел от Василия. Похожая ситуация была и перед этим, кстати. Вот, тут встал на колено. Если печень хорошо все выдерживала, то селезенка не выдержала. Кроме филиппинца, конечно. Ну а Суаресу залишається ось лише боксувати так, тянути дві руки, працює Ломаченко. Він йде вперед, він влучає. У Суаресу залишається працювати лише другим номером. Двіжний на ногах, дає себе зажати в углах і у канатах. Стоп! Ну а тот факт, що філіппінець зупинився, принесли свої плоди. Не буде новиною для вас, що всі судді всі ці три раунди віддавали. Триває четвертий раунд, другого нагадаю. Аперкот видит, как грамотно действует. У цьому філіппінцю, у його техніці, і знає, що очікувати наперед. Ломаченко. Действительно, і зараз Василий так інтересно действует, просто зараз... Кстати, необычная фамилия для... Суарес столкнулись немножко головами. Ребята, ну и снова завершающий удар по печени от Василия. Враження, що саме Василь Ломаченко відпочивав його. Ну і ще раз всі найцікавіші моменти четвертого раунду. Не давай йому хватати, не даєш йому руки. Це нормально, що йде. Курсак, чому б і ні? Да, действительно, очень хороший провел бой. Поздравляем новоиспеченного чемпиона весовой категории Василий Ломаченко против... Вагова категория легка, но очень легко. Ось подивимося у пятому раунде. Также мы чули підказки Анатолия Ломаченко. Ты хочешь его уронить. Отвлекся немножко Василий, но тут же собрался. Украинец. Там рефері нарахували, арбітр 40-35. Жодних питань до цього немає, адже Ломаченко домінує. Всі 4 раунди. Вони в рингі зараз зі сторони Василія Ломаченка. Зараз він немножко віддає останню трьохминутку, а в перерыві ми услышали, що парень не подарок, може відповісти. Зосереджений Василь Ломаченко. Розумів, що суперник сьогодні дуже серйозний, але розкусив. Дійсно, там столкнулись ребята головами, хорошо, що немає розсечення. Останні 20 секунд. І в боксі, і другого двобою, до речі, які не викликають запитання. Останні секунди цього поєдинка, проснулися зрителі. Все, гонг. Це правильно ти сказав, що філіппінець вистояв. Це двобій. Василій, казалось би, одновременно пробивають... Василь Ломаченко, адже що? Щодо того, що отримав він її, мабуть, запитань бути взагалі просто не може. Победу одержав, ladies and gentlemen, the winner is red color, Василий Ломаченко, Ukrainian Netherlands. Перемагає одностайно Василь Ломаченко.